Я тут 61-го року живу і фактично ніяких капітальних ремонтних робіт на нашій прибудинковій території не проводилось. Спілкувалися з будівниками і вони пояснили, що був затверджений проєкт знесення старого асфальту, укладка нового навколо нашого будинку. От все, що було запропоновано по проєкту, було зроблено. Більше 60 мільйонів гривень. В цьому році більше 700, майже 800 об'єктів по місту Києву, по всім районам, прибудинкової території, міжкварталка, алеї, тротуари. В Дарницькому районі більше 110 об'єктів, які зараз відремонтовані. І перевіряємо. Зараз виглядає зовсім по-іншому, але є зауваження до голови району, що нам потрібно не тільки робити алеї, не тільки прибудинкова територія і перекласти асфальт, нам також потрібно благоустрій території. Ще будемо працювати над тим, щоб це виглядало і Київ виглядав європейською столицею.